Олександр Сухан – інвалід першої групи, почесний громадянин міста Мукачево. Але, незважаючи на це, має проблему з документами на будинок. Виявляється, попередні мешканці досі не виписалися. І мені потрібно зараз через суд їх виписати. От, на жаль, приходиться такими справами займатися. Вони просто пропали, їх нема. Я їх не можу знайти. Чоловіку порадили звернутися до місцевого центру безоплатної вторинної правової допомоги, аби отримати безкоштовну фахову юридичну консультацію. Зараз я вам дам підписати зразки бланки документів для оформлення вторинної правової допомоги. Якщо треба, я допоможу вам їх заповнити. Добре, дякую. Олександр Сухан представив відповідні документи та заповнив обов'язкові бланки, аби дати хід справі. Процедура передбачена цивільним кодексом. Якщо власник, попередній власник не знімається з реєстрації, його можна зняти за рішенням суду. Такий позов буде підготовлений, буде поданий до Мукачевського міського районного суду. Він, як новий власник, має повне право усунути перешкоди використання своєї власності шляхом зняття з реєстрації цих попередніх власників. Вони будуть викликані в судове засідання, при необхідності буде надано оголошення в пресу. Якщо вони не з'являться за декілька судових засідань, то це буде заочне рішення. Слід зауважити, що клієнти, які звертаються до центру за вторинною правовою допомогою, не несуть матеріальних витрат на оплату адвоката. Це функція держави. Лише сплачують судовий збір чи інші судові витрати. Але деякі категорії населення звільняються і від цих платежів, як у випадку пана Олександра, який має посвідчення інваліда першої групи.